На базі спортивного клубу «Дніпро» в Черкасах відбувся четвертий обласний етап спортивних заходів з баскетболу серед юнаків у рамках проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». За єдину путівку до всеукраїнського етапу, який буде завершальним у змаганнях, боролись 5 команд, що стали переможцями третього етапу змагань у Черкаському районі. Це команди з Черкас, Звенигородки, Умані, Золотоноші. Серед них і наша смілянська команда хлопців ліцею «Лідер». Вже традиційно міський голова Сміли вболівав за наших баскетболістів і в Черкасах, де цього разу проходили двобої. Проте головним мотиватором для спортсменів все ж таки є тренер. Хлопцям у своєму професійному рівні однозначно це додає мотивації. Ці змагання привнесуть в їхнє життя стимул до звершень, до власного якогось творчого пошуку саме в баскетболі. Бажаю їм успіху і продовжувати надалі приймати участь в таких проєктах. За підсумками дводенної боротьби, переможцем стала команда Уманського ліцею номер 3. Тепер саме вона представлятиме Черкащину на заключному етапі, який відбудеться в червні в Києві. Наші смілянські хлопці посіли переможне третє місце.